міжнародні конкурси. І вони проводилися, і Рівному пощастило, що вона стала одним з регіонів, де такий конкурс оголосили першим. Тепер МВС не хоче проводити кадрові конкурси. Вона боїться сказати, що вона не хоче, але кадрова комісія не засідає вже п'ятий тиждень, і в 8 областях, де вже висунуті обговорені кандидати, нічого не відбувається. Я говорив з ними спочатку ласкою, потім злобливо, потім виніс цю ситуацію публічно. Вони ушли в глуху і несознанку, і нічого з цим зараз зробити неможливо. Я думаю, що вихід для Рівненщини один. По-перше, реально організувати такий кадровий конкурс самим. Але по-чесному, встановити критерії до кандидата. Домовитися про авторитетну незалежну комісію з залученням медіа, яка кожного кандидата просить. І домовитися, що за результатами цих критеріїв буде вибраний бажано не один, а кілька кандидатів. Бо коли один, це завжди проблема, каже, а це не лобістська група. Нам постійно ці генерали МВС казали на кадровій комісії, де що ваша громадськість, я вам зараз 50 таких проведу. І вони праві. Дуже часто так воно і є. От. Тому це має бути безумовна позиція всієї громадськості регіону і бажано декілька кандидатів. Далі ми з вами знову йдемо в МВС. Я ще візьму з собою дніпропетровців, я ще візьму з собою інші регіони, де теж конкурси не проводяться. Полтава плаче от якимись сльозами, бо у них там жахливий керівник міліції. Чернігівщина – це взагалі це катастрофа, це така національна зрада. Ваш Щирук – це божий подарунок порівняно з керівником міліції Чернігівської області. Це людина, яка під час Майдану керувала міліцією Харківської області. Це нинішній керівник міліції на Чернігівській, який отримав генерала від Януковича, а який вже встиг дати чернігівським міліціонерам наказ дати зброю людям в Донбасі. Туди відправили, як з багатьох областей чернігівських, ну зібрали і відправили. Пам'ятаєте, історія, вона в новинах неправильно пройшла, що Національна гвардія в санаторії здала 120. Це зробили чернігівські міліціонери. Вони кажуть, та як, до нас прийшли донецькі міліціонери, конкретно Беркут, Форми, все нормально, з наказом здайте зброю на зберігання. Вони кажуть, щось тут не те, дзвоніть своєму керівнику, вони набираються Демченко його прізвища, він каже, виконуйте наказ. Вони здають зброю, через 5 хвилин цією зброєю повертаються вже зовсім інші люди, кажуть, валіть звідси, поки ми вас не постріляли. Ви вивезли на блокпост Дніпропетровської області, кинули там і пішли. От який зараз керівник міліції Чернігівщини. Отже, організуйте конкурси, виберіть кількох сильних кандидатів. І далі знову ходімо до МВС і кажемо, стоп, давайте зробимо нормальну міліцію. І це тільки початок, бо далі так само треба призначати керівників райвідділків, заступників, керівника міського управління. Це все має бути системно. Але, повторюся, поки ви не домовитеся між собою про правила, критерії, не почнете всі їм слідувати, які шанси, що МВС вас послухає.